У Нью-Йорку яєчна виставка. Величезний простір оформили в жовто-білих кольорах. Там встановили гігантські лотки і гойдалки у формі шкаралупи. А відвідувачам пропонують гоголь-моголь. Про яєчний рай наш наступний сюжет. У цій нью-йоркській будівлі розташувався яєчний рай. Тут живе казковий герой – яйце Еліс. Його домівка – справжній атракціон. Місцеві та туристи приходять сюди, аби хоч на трохи повернутися в дитинство. Тут можна побавитися в басейні з кульками, покататися в гігантських шкарлупах та скуштувати традиційний домашній яєчний напій – егнок. Таке враження, ніби мені знову 6 років. Коли я востаннє сиділа в басейні з кульками? Навіть не пам'ятаю вже. Певно, ще в початковій школі. Це так весело. Ми спеціально виділили для себе день, аби розважитися. І яйця – це круто. А чому б і ні? Спочатку дизайнери планували облаштувати тут яскраву фотозону. І справді, завдяки незвичному інтер'єру, будинок приваблює багатьох блогерів. Усі взялися фотографуватися та викладати в соцмережах світлини величезного лотка для яєць та хмар на стінах у вигляді збитих білків. Це надзвичайне місце. Я ніби знову поринула у дитинство. Мені також подобається, що тут можна зробити красиві фото. Дуже цікава ідея. Якраз для Нью-Йорка. Організатори інтерактивної виставки кажуть, будинок яєць схожий на уявний світ Аліси в країні чудес. Тут усе незвичне та яскраве і спонукає гостей мріяти. Господар будинку яйце Еліс, за задумом організаторів, теж мрійник, який приїхав з маленького міста підкорювати Нью-Йорк. На першому поверсі у величезній спальні лежить справжній Еліс. Його можна побачити через отвір у стіні. Він у ліжку. Дрімає, мріє про своє. Це має надихнути відвідувачів іти за своєю мрією. Ніколи не знаєш, що станеться, доки не спробуєш. Усі яйця тут, як люди. У всіх нас різна оболонка, своя історія, своє рідне місто. Але всередині ми всі однакові. У Нью-Йорку будинок Еліса затримається до кінця червня. Потім яєчний рай помандрує до Лос-Анджелеса та китайського Шанхая. Віталія Кушмрук, новини телеканал «Інтер».